в лісовому масиві Маневицького району, неподалік села Галузія, було отримано інформацію, що проводиться незаконний видобуток бурштину сирцю. Було прийнято рішення про виїзд слідчої оперативної групи, а також направлення додаткових сил і засобів з міста Луцька, спецпідрозділу відповідного швидкого реагування. Прибувши на місці події, було затримано і виявлено на місці видобутку бурштину 21 особу. Це з числа жителів Маневицького району Волинської області та міста Кузнецьовськ Рівненської області, які були одягнуті в робочий камуфльований одяг. Біля вказаних осіб знаходилися також дві робочих вимкнених саморобних помпи з приєднаними рукавами шлангами. При огляді місця події було виявлено 4 свіжоутворених відповідно ями у землі глибиною близько до 2 метрів, 2 трактори, 3 автомобілі легкових, 1 мікроавтобус, відповідно ще мотоцикли. Тобто кількість транспортних засобів, людей і засобів для видобутку була немала, можна так сказати. Відповідно, воно все при прибутті спецпідрозділів групи і слідчої оперативної групи було вилучене, особи затримані, доставлені в районний відділ для проведення подальших слідчих дій. Всі відомості по даному факту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 240 Кримінального кодексу України. Перший раз я буду це заявляти, що рейди по виявленню осіб, які займаються незаконним видобутком бурштину, будуть продовжуватися. Не мета, щоб це всі понесли відповідно по долі і ролі кожного. Відповідно, штраф у вигляді 7400 гривень. Це максимальна сума. А збитків, які наносяться даними особами, це мільйони. Підрахунки, ми ж виїхали в час, а затримали ми їх 3. Тобто реально 2 часа, і вони не встигли цього всього зробити. Тому що даний крок, що в нас буде така велика кількість. В звичайному порядку ті сили і засоби, які у нас є в Маневицькому райвідділі, це група приїжджає, максимум 8 чоловік набирають, з ким вони спілкувалися. Можливо, будемо далі встановлювати осіб, які до цього причетні. Ясно, що по своїй волі вони там не були. Ну, те саме, як валючки стоять. Це, я просто говорю, міра покарання, розумієте, людина... Немає. Законодавець не передбачує. Максимальна сума штрафу, навіть якщо є повторна, 3400 гривень.